Різдвяний вечір, це хлібчик з сальцем і квашені огірки, смачненькі салати і курка з картоплею на грилі. Різдвяний вечір, це сальцем і квашені огірки, смачненькі салати і курка з картоплею на грилі. Різдвяний вечір, це хлібчик з сальцем і квашені огірки, смачненькі салати і курка з картоплею на грилі. Merry Christmas! Merry Christmas!